Іван питає, хочу дерево в інтер'єрі. Чи потрібно якось підготовлювати чорнову кладку цегли, а дерево із внутрішньої сторони, а примикання до поштукатурної частини стіни? Дякую, Іван, за це питання. Буквально от перед великим вторгненням ми з Галиною їздили по Україні і заїжджали в один із наших дворців, котрий є на Україні. І там бібліотека в одному із приміщень була оздоблена деревиною. Я навмисно зняв. Там було так, що дерево відійшло від стіни, від зовнішньої стіни. І я спеціально зняв і викладав в Інстаграмі, як це дерево там згнило. Зрозуміло? Чому? Тому що деревина, вона все ж таки тепло не пускає до стіни. І зона конденсації, вона ближче до дерев'яної поверхні. Але в сучасні будинки вони гарно утеплюються. Тобто там все ж таки буде тепліше. І треба робити розрахунок, наскільки ваш будинок гарно утеплений. Тобто треба слідкувати за тим, що коли в нас є стіна, ми робимо з вами дерев'яне оздоблення якесь, так, робимо утеплення, то ми повинні пам'ятати, що зона, що температура конденсації це десь 10-12 градусів. Німці взагалі-то беруть 12 для того, щоб підстрахуватися. І ось виходить так, що коли ми з вами робимо розрахунок теплотехнічний цієї стіни, ми можемо побачити, яка температура буде ось в цій точці. Вона буде має залежність від товщини оздоблення, від товщини утеплення, звісно, від температурного режиму експлуатації цього приміщення. Ось, але оця температура не може бути нижче плюс 12 градусів. Зрозуміло? Тому що як тільки там буде нижче плюс 12 градусів, ваша деревина почне накопичити вологу і гнити, підгнивати. І ось це якраз і було видно в цій бібліотеці. Тобто ти заходиш в кімнату, візуально гарне дерево, але як тільки ти заглянеш на задню частину, там видно, що від дерева там залишилось десь відсотків так 10-15. Все інше вже згнило. Зрозуміло? Тому робіть розрахунки і дивіться, якщо температура вище, плюс 12 градусів, прослужить довше. Якщо нижче, прослужить менше. Також в цьому дворці ніхто між цеглою і деревиною не прокладав рубіроїду. А це все ж таки бажано робити, тому що рубіроїд – це аморфне, да, тіло. Ось воно не пускає вологу, а також не пускає пару до деревини, котра гігроскопична. Але при оздобленні деревиною всього приміщення зробити підкладку з рубіроїду буде важко. Тому все ж таки зверніть увагу на утеплення. Чим більше утеплювача буде на вашому будинку, тим краще буде. Тобто чим більше утеплювача, тим далі зона конденсації від деревини. Зрозуміло?